До поліції звернувся мешканець міста Тернополя про те, що знайома йому особа погрожує нанесенням тілесних ушкоджень, знищенням майна і вимагає від нього кошти в сумі 6 тисяч доларів. На підставі звернення потерпілого було порушено кримінальне провадження за статтею 189 частиною 2 Кримінального кодексу України, та слідчими і оперативниками було проведено ряд слідчих дій та оперативно-розшукових заходів. В ході спецоперації було затримано особу в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Зараз вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.